Незаконний саме так про конкурс на заміщення посади керівника Ужгородської міської поліклініки говорить Віра Качанова. Саме вона очолювала медичний заклад, а зараз у статусі виконувачки обов'язків. Стверджує, що про конкурс взагалі дізналася від ЗМІ. Додає, що вже подали позов до суду. Незаконне, тому що воно мало призначатися на вакантну посаду, а вакантної посади немає в закладі. Це в часі протягнеться, колектив втратить ліцензію, тому щоб не втратити медичну практику, вирішив колектив звернутися сюди на комісію, на конкурс і підтримати керівника. Натомість Василь Решетар стверджує, що міська рада прийняла рішення провести конкурс на посаду нового керівника, який проводять на підставі закону України про місцеве самоврядування. Про конкурс повідомляли на сайті міської ради, після чого отримали документи від 4 кандидатів. Серед них Віри Качанової не було, каже Василь Решетар. До самого конкурсу допустили 3 осіб. У складі 8 членів комісії – депутати міської ради, представники громадськості. Цей закон взагалі дає право міській раді проводити будь-які дії в плані реорганізації, об'єднання, тобто будь-які дії по відношенню до закладів охорони здоров'я. Це комунальні заклади охорони здоров'я. На ситуацію відреагувала професійна спілка працівників охорони здоров'я України. Відповідно до частини 4 статті 36 КЗПП України, у разі зміни власника підприємства, а також у разі його реорганізації, продовжується дія трудових договорів працівників, окрім випадків скорочення їх чисельності або штату. Вказана норма поширюється також і на працівників ЗОЗ, які працюють за безстроковими трудовими договорами або контрактами, якщо інше не визначено у контракті. За результатами відкритого конкурсу 5 голосів з 8 отримала Алла Сіра. Результати оформлять у вигляді протоколу, а вже завтра члени комісії мають підписати його та подати на затвердження міському голові для призначення директора Ужгородської міської поліклініки. Нова керівниця зможе розпочати виконувати свої обов'язки з моменту підписання документу. Разом з тим, питання законності конкурсу ще має бути розглянуто в суді за позовом діючого керівника Віри Качанової.